В районному будинку культури «Слава» на перших рядах відвели місця для почесних гостей – рятувальників, які відзначають своє професійне свято – День працівників цивільного захисту. 8 років тому указом президента України в нашій державі започаткували відзначати урочисто цей день. Сьогодні рятівник – це одна із найблагородніших професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей, чий високий професійний подвиг, постійна готовність до самопожертви забезпечують кожній українській родині надійний захист від природних та техногенних лих. Незважаючи на святковий день, рятівники завжди залишаються відповідальними та готовими постійно ризикувати власним життям. Своїх колег-вогнеборців привітав із професійним святом депутат обласної ради Олексій Кобильников. Він побажав рятівникам Авдіївкого району міцного здоров'я і щоб найближчим часом українська держава повернулася лицем до тих, хто щодня оберігає людей від лиха. Своїх колег по службі зі святом привітав заступник начальника головного управління державного служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області полковник Олександр Крицький. Руководство Главного управління государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одеській області мені поручено поздравити не тільки спасателей, но і в это тяжелое время каждый из нас несет ношу, спасает Украину. И хотелось бы сказать слова великого украинского писателя Василя Симоненка: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Полковник Крицький вручив грамоти обласного управління підполковникам Владиславу Рогачевському, Володимиру Пашевичу, майору Сергію Антонову, які гідно і професійно несуть нелегку службу в рятувальному підрозділі Авдіївського району. Погони сержантського складу рятувального загону отримала група рядових працівників пожежної охорони Авдіївського району. Заступник голови Авдіївської районної ради Людмила Машняга привітала своїх земляків-рятувальників з професійним святом. За те копейки, которые вам платят, вы бросаетесь в огонь и спасаете детей, людей, имущество, животных. Вы спасаете все, что нужно спасать. Огромная вам благодарность. Я хочу поблагодарить за то, что вы только что сказали о том, что должны все мечтать, потому что еще Суворов говорил, да, что... Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. Поэтому, чтобы ваши мечты сбывались, чтобы вы были здоровы, Божьих вам благословений. Заступник голови районної ради вручила грамоти авдіївським рятувальникам за високу вивочку, професіоналізм, мужність при виконанні службового обов'язку і з нагоди свята. Грамоти отримали пожежники, рятувальники, водії, керівники місцевих пожежних команд. Авдіївський селищний голова Лідія Савельєва висловила слова щирої вдячності людям, які є гордістю селища. Я маю за честь сьогодні бути присутньою в цьому залі. На самому початку святкування ви дали можливість всім присутнім переглянути відео і відчути той страх, який відчувають люди, які потрапили в біду. Саме ви рятуєте, допомагаєте. І просто знаходитесь поряд тоді, коли людям страшно, коли люди втрачають те, що в них є, я маю на увазі майно. І саме страшне, коли, не дай Боже, людина може втратити саме дороге, що в них є. Це життя близької людини. Саме ви, шановні чоловіки, робите те, чого не може зробити жінка. Я сьогодні хочу вас привітати з вашим професійним святом і побажати всім вам. Саме головне – це міцного здоров'я, довгих років життя, родинного затишку, щоб вас здійснювалися ваші мрії, щоб здійснилася мрія мати таку заробітну платню, за яку ви можете отримувати свої родини. І я вірю, що це обов'язково буде. Не може бути по-іншому. Воно буде так. І ми маємо з вами в це вірити всі разом і йти до цього. Я хочу окремо подякувати вашим дружинам, вашим матерям за те, що вони чекають, за те, що вони підтримують вас. І за те, що вони вносить в вашу душу ту теплоту, яку не вносить ніхто інший. Авдіївський селищний голова вручила грамоти великій групі рятувальників, які щодня пильнують наш спокій і готові в будь-яку хвилину прийти на допомогу людям. Своїх бойових друзів привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Авдіївського районного підрозділу МНС Микола Фідькалов.
Дорогі друзі, колеги, щиро вітаю вас з нашим спільним святом, тому що в залі, я думаю, немає ні однієї людини, яка в своєму житті когось не врятувала. Тож, бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, і нехай вас ніколи не спіткають ніякі незвичайні ситуації, лиха, біди, міцного вам здоров'я. Керівник районної рятувальної служби вручив грамоти великій групі службовців, які відзначились при рятувальних операціях. Тільки з початку року екіпажі пожежних машин здійснили 260 виїздів по тривожних сигналах. Врятовано життя півсотні людей. Велике вам людське спасибі і вдячність за те, що ви щогодини, щохвилини готові прийти на допомогу. Силами самодіяльних колективів Овідьопольського району для районних рятувальників буде даний великий святковий концерт.